Вони справжні герої, гордість і честь громади. Кожен із учасників АТО Тячівської територіальної громади свого часу без краплі сумніву, не вагаючись, зробив свій вибір і вирушив на схід України, щоб захистити її від ворожих посягань. У Тячеві вже стало гарною традицією у День міста в першу чергу відзначати за мужність, за героїзм захисників України, які зробили все можливе, щоб українці жили під мирним небом. Тож із цієї нагоди 18 вересня у сесійній залі Тячівської міської ради відбулася зустріч Тячівського міського голови Івана Ковича із учасниками бойових дій на сході України, Тячівської громади та їх рідними. Голова громади каже, щорічно до привітань від імені громади приєднується і народний депутат України Василь Петьовка. Разом ми хочемо віддати шану вам за вашу життєву позицію. І сьогодні в День міста, дозвольте, як містянам, які у першу чергу мають право на це, зато в першу чергу я шлю вам самі кращі привітання. Побажання міцного здоров'я, благополуччя та миру, а також подяки за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, активну громадську діяльність, громадянську позицію та з нагоди відзначення Дня міста передали тячівським героям помічники нартепа Степан Хома і Степан Тулайдан. Василь Васильович завжди підтримує тячівську громаду. Дякую вам за вашу громадянську позицію. Виконання ваших активно-громадських позицій і громадського обов'язку. Бажаємо вам всім передусім здоров'я, щастя, благополуччя в ваших сім'ях, а також процвітання вашої тячівської громади. Ветерани АТО кажуть, такі зустрічі для них важливі, бо дають усвідомлення, що про них пам'ятають та шанують. У свою чергу чоловіки запевняють, за необхідності готові і надалі стати на захист України. Традиційно учасники бойових дій на сході України взяли участь у міському параді вишиванок.